Цифрова трансформація до війни не була найочікуванішою та найзрозумілішою реформою. Багатьох більше турбував рівень корупції та заангажованість судів, а до державних інтернет-сервісів люди здебільшого ставилися із сумнівом. При цьому близько 8 мільйонів громадян стали користувачами Дії, мобільного застосунка та веб-порталу, розроблених Міністерством цифрової трансформації. Дія дозволила мати у телефоні внутрішні та закордонні паспорти, водійське посвідчення, ковід-сертифікати, документи дітей та інше. Завдяки їй без зайвої біганини та черг можна було сплачувати податки, штрафи, отримувати частину державних послуг, реєструвати бізнес. Але якщо ви не мали автівки, не збиралися за кордон або не були підприємцем, до початку повномасштабного вторгнення Дія не була конче потрібна. У ЦНАП, як і раніше, можна було сходити особисто. Все змінила війна, під час якої Дія дала можливість дистанційно відновити втрачені документи, отримати матеріальну допомогу та загалом мати зв'язок з державою на деокупованих територіях або за кордоном. Дія стала основою, і навіть там на початку вторгнення повномасштабного, як ви пам'ятаєте, ми запускали телебачення і радіо якраз з тієї причини, що Дія була єдиним способом показати людям новини актуальні, бо там всі намагалися зламати телеканали, якісь там свої сюжети про капітуляцію Збройних сил, про що завгодно дати, і саме через Дію ми це запускали, тому насправді я навіть не знаю, як все складалось би, якби у нас не було таких електронних сервісів. Фахівці державної цифрової трансформації створили е-документ, який можна згенерувати за декілька хвилин на зміну втраченого. Через Дію ВПО можуть оформити виплати, подати інформацію про пошкоджене житло. На порталі міністерства підприємці можуть отримати гранти, а приватні особи зареєструватися на додаткову допомогу. Крім цього, через Дію можна донатити, аби підтримати ЗСУ та навіть слухати українські новини. В перші дні війни, коли йшли кібератаки, а на окупованих територіях відключали українське телебачення, це була чи не єдина можливість почути правду. Крім того, саме команді Мінцифри вдалося забезпечити майже 30 тисяч старлінків для України, що дало можливість бути на зв'язку навіть за умови відключення мобільного зв'язку та електроенергії. Наразі ведеться робота з відновлення центрів надання адміністративних послуг безпосередньо на деокуповані території. Також ми плануємо проводити роботу з громадами, військовими адміністраціями. Це, скажімо так, доступність та відкритість системи адміністративних послуг, в тому числі місцевого рівня. Воєнний рік поставив нові виклики для цифрової держави. Проте ми продовжуємо цифровий розвиток. Цифровізація регіону покращує життя населення та наближає нашу з вами перемогу. Особливо в нагоді стала цифровізація освіти. Виникла нагальна потреба дистанційного та змішаного навчання. Ми забезпечили безоплатний доступ шкіл до освітніх інформаційних систем. Це електронні журнали, електронні щоденники, електронний документообіг, єдиний інформаційний простір та багато інших сервісів, які заклади вже використовують. Серед найпопулярніших послуг, які надають на Полтавщині жителям інших регіонів, це, звісно, соціального характеру, це адміністративні послуги, як отримання паспорта, водійського посвідчення і послуги державної реєстрації актів цивільного стану – це реєстрація шлюбу та реєстрація новонароджених. За час війни у Дії з'явився новий цифровий документ, е-документ, і він став універсальним інструментом для ідентифікації людини. Через Дію внутрішньо переміщені особи мають також змогу подати запит на отримання довідки, призначення грошової допомоги, зміну місця проживання і скасування статусу внутрішньо переміщеної особи. Через застосунок Дії можна подати заявку на отримання компенсації за зруйноване через війну житло, перебуваючи у безпечних умовах. Наразі у Полтавській області 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І наявність цих сервісів значно полегшує нашу роботу і життя людей. Також в Україні запущена безоплатну платформу для допомоги в релокації бізнесу. Полтавщина стала надійним прихистком для 50 підприємств, які переїхали до нас з Сумської, Харківської, Донецької, Луганської, Запорізької областей.
А з 2021 року ми розпочали дуже активну роботу в кількох напрямках одночасно в цифровій трансформації. Насамперед, це питання електронної частини і ведення документообігу, електронних взагалі процесів в самій структурі міської ради для того, щоб пришвидшити процеси і покращити процеси надання різних послуг. І друга частина – це в нас створення різноманітних додатків, різноманітних сервісів саме для мешканців нашої громади. Безпосередньо зараз продовжується робота над розробкою цифрових програм. Ми дуже активно зараз над цим працюємо, враховуючи те, що в тому числі виникли питання і по співпраці, і комунікації з саме категорією внутрішніх переміщених осіб. Ми на початку війни побачили, що нам дійсно бракує інструменту комунікації з переселенцями, які приїхали з інших регіонів, для того, щоб їх оперативно інформувати про ті чи інші події. Чи інші заходи, які допомагають, наприклад, отримати допомогу, виплати і так далі. А саме тому ми побачили ефективність інструменту такого, як у нас був, називається чат-бот, наш сіті-бот міський, і ми на основі якраз власне чат-боту зараз працюємо над його розширенням функціональних можливостей вигляді мобільного додатку для того, щоб можна було різним категоріям людям отримувати і відсилати сповіщення про ті чи інші події, соціальні заходи, які будуть відбуватися в місті, і в тому числі ним зможуть користуватися і категорія внутрішньопереміщених осіб. Користувачі платформи не лише в Україні, а й ті, хто вимушено опинився за кордоном, з подивом визнали, що рівень державних інтернет-послуг в Україні значно вищий, ніж в ЄС, де традиційно зберіглося більше бюрократії. Тож, говорять, реформу потрібно активніше просувати у маси, розповідати про всі можливості платформи. Тут дещо виявилося все відмінним, в першу чергу, багатьох українців і мене, зокрема, також спершу дивував підхід до такої любові до листування, тобто на кожному з етапів з німецькою системою ми переважно зіштовхувалися із великою кількістю листів. Якщо ми хочемо сконтактувати і отримати якусь інформацію, то необхідно саме підійти безпосередньо в міграційний центр для того, щоб все уточнити, тому що там практика написати мейл, вона не дуже зручна, і відповідь можна отримати значно через триваліший період часу, ніж якщо підійти особисто. На час і розвиток кожного дня. Я завжди кажу, що ми бачимо, якого кольору війна. Вона чорна, коричнева, сіра. І люди, які постійно щось роблять, вони створюють мир. Вони кожного дня створюють мир і безпеку. Тому що це якісь абстрактні речі, які невидимі. Але люди, які намагаються навчатись, розвиватись, щось будувати, вони створюють цей мир. І тому важливо будь-що. І війна показала, що цифрова грамотність в тому числі дуже гарно рятує, особливо коли ти в якихось обставинах не зміг взяти з собою документи, але маєш якісь їх скани, коли ти загубив можливості відновити свій диплом, але можеш це зробити в онлайн-режимі з будь-якої точки країни. Коли ти приїжджаєш в чуже місто і можеш швидко знайти на Google мапі точки, які тобі необхідні, і там поселитися, або швидко похарчуватися, або отримати волонтерську допомогу. І ми живемо в цифровому всесвіті. Новини йдуть до людини швидше, ніж людина їх шукає. І важливо вміти їх створювати з користю. І ми бачимо, що люди, які класно володіють мережами, це люди, які, можливо, рятують військових, здаючи позиції своїх ворогів, або передають інформацію значно швидше і можуть цим самим допомогти врятувати чиєсь життя, навіть беззаперечно. І тому важливо робити правильно це, мати до того щире серце, але при тому якісні корисні навики, які зможуть це робити кваліфікованим, і ці дописи зможуть приносити багато користі, а не бути просто спамом в будь-яких інтернет-ресурсах. До того ж, державні інтернет-сервіси продемонстрували не лише зручність у користуванні, а й високий захист даних, говорять у міністерстві. Це в першу чергу закладено у самій системі «Дія», адже вона не зберігає персональні дані, а генерує їх до вашого смартфону з реєстрів. Тобто фактично зламувати нічого. Крім того, у січні 2022 року вузькопрофільні фахівці тестили мобільний додаток, і виявився він достатньо захищеним.
Хоча фахівці з кібербезпеки застерігають про захист персональних даних в українському інтернеті, поки говорити зарано. Адже не захищені самі реєстри, і інформація з них є і у шахраїв, і у окупантів. Дія – це як монітор, який виводить інформацію з реєстрів. Тому питання, чи захищення Дія, воно некоректно зовсім, від слова «зовсім». Чи захищені державні реєстри, в яких зберігається інформація, що виводиться в додатку Дія, оце коректне питання. І відповідь – ні, вони, на жаль, я підкреслюю трьома рисками, на жаль, вони не захищені. В нас немає жодних проблем з Дією. Я відверто кажу, що от Дія – то саме краще, що сталося з країною в плані розвитку цифрової трансформації. Це повинно було статися, усі країни йдуть до трансформації документів. Але те, як вони то зробили, те, що вони втратили, ви ж пам'ятаєте це, база даних водіїв, вона ж в відкритому доступі в Україні, водійських посвідчень, вона наразі валяється в даркнеті. База даних «Привітбанку», база даних «Нової пошти», база даних самої Дії. Адже ще одна причина далі просувати реформу цифрової трансформації – це користь для держави. За допомогою цифровізації послуг у 2020-2021 роках вдалося заощадити більше 16 мільярдів гривень. А за рахунок виключення системи надання адмінпослуг людського фактору, цифровізація має ще й потужний антикорупційний ефект та унеможливлює протизаконні махінації. Зокрема, завдяки створенню єдиної державної електронної системи у сфері будівництва держава заощаджує 3 мільярди гривень щорічно. Далі – нові плани по створенню цифрової держави, адже користь Дії підкреслена її популярністю серед користувачів. Їх вже понад 18 мільйонів. Зараз реальність опинилася з іншого боку, коли офлайну може не існувати, і Дія стала там єдиним джерелом взагалі доставки сервісів і послуг до людей. І це, мабуть, одне таке дійсно відкриття, яке змусить, я впевнений, і не тільки Україна, весь світ переосмислити ставлення до цифрових послуг, тому що на територіях там окупованих з активними бойовими діями, там це взагалі єдиний варіант мати якийсь контакт з людьми. А ще Дія включається в енергосаощаджувальну компанію, яка дозволить знизити дефіцит електроенергії в умовах війни, обмін звичайних електричних ламп на LED-лампи. За підрахунками фахівців, така масштабна заміна дасть змогу суттєво розвантажити електромережі. Щодо інших планів, то Мінцифра планує запускати послуги, які актуальні для українців в умовах воєнного стану, а після перемоги планується перевести 100% державних послуг.